6 ДТП сталося сьогодні від опівночі в області. Про це Суспільному розповів пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко. 5 у Чернігові, одна біля села Лемеші Козелецького району. Від початку доби до патрульної поліції надійшла інформація про 6 дорожньо-транспортних пригод, одна з яких з постраждалими. В принципі, 5 ДТП можна вважати, що в них був фактор самопогіршення погодних умов. Там, де є постраждалі, не пов'язано з погодною умовою, там були інші причини. Попередньо водій заснув за кермом. Це сталося близько 6 ранку на проспекті Перемоги поблизу стадіону «Юність». Там водій та пасажири їхали автомобілем «Ланос» і зіткнулися з опорою електропередачі. За словами Віталія Копистка, водія «Ланоса» госпіталізували, пасажир на місці відмовився від медичної допомоги.